Ви греки переробив Петро І. І ще в 26-му році, якщо не помиляюся, то більшовицька та верхівка створила як оновлена руська православна оновлена церква. І ви знаєте, аж тоді дійшло, що дійсно шкарлупа та сама, а ядро інше. А ядро має основне значення, а не шкарлупа. Але вже зміст цій церкви інший. А я ж знаю, що дійсно моє є правдиве, бо моя віра походить від Христа. А ті всі інші віри то вже від людей, то вже люди створили. Православна, наприклад, відірвання православної церкви від католицької, від Риму в 1054 році. А 1054 роки то було все одно, було все підпорядковане намістнику Христа, бо Ісус Христос сказав: «Ти, Петро, скала, на тобі збудую церкву мою, і врата адові її не переможуть». Церква наша католицька, вона заснована самим Христом. Вона не заснована людьми, як, наприклад, там лютеранська, лютером заснована, там протестантська, там теж лютери і той, забула, як він зараз, так. А що людьми створені, то не то, що Богом створене. Перке. Мої діди прибули з України 1906 року до Югославії, ще за часів Австро-Угорщини. У тому часі, мабуть, вам відомо, що Австро-Угорщина, щоб зробити такий щит перед турками, то заохочувала наших галичан прибути на територію Боснії і давала їм землі. Багато нас там, около 7 тисяч. І українці добули собі ім'я, скажімо, своєю працьовитістю, своїм трудом. Так що і тепер, як піти до Боснії, запитати про українців, всі будуть дуже хвалити. Гарне ім'я. Я дуже гордий з того. А скільки треба було пригадувати, що ти українець? Що ти маєш говорити по-українськи, що твоя кров і кість українська. Слава Богу, що вже трохи забулося тої меншої вартості. Наша історія сягає 5000 літ. Значиться, 3000 літ ще перед Христом. Один з президентів-міністрів Італії говорив: в Римі, здається, нічого більше вже сказати. Найбільші генії тут створили свої твори. Що можна більше створити від святого Петра чи від святого Павла за мурами? Кожна нація тут що створила, післала своїх геніїв. Але все-таки українці сказали щось нового. Український народ – це геній. Він надзвичайно спосібний. І тому не даймо йому пропасти. Шевченко говорив, що дурня всюди б'ють, бо бракує образування. Університет – то є мозок нації. Мусить бути мозок, інакше пропадемо. Так само було за козаччини – бракувало мозку. І от коли явився Мазепа, як воно скінчилося? Він мав мозок, а тим всім довкола нього мозку бракувало. Вони не боронили України, а себе боронили. Колись Хмельницький, пригадуємо собі, це була його найповніша програма – освободити український народ на його етнографічній території. Тут також в тій Гадяцькій угоді старалися делегація козацька, щоб Західну Україну прилучити також. Унія, то, що для нас прикре, значить, греко-католицька церква мала бути скасована. Так було в Гадяцькій угоді. Можливо, тут є, що тому сприяв і Немирич, бо він не був ні православний, ні католик, він був аріанин. Знаєте, ще колись Єриш та Арія, давна, то був перший, така Єриш велика, що осуджена на першому Вселенському соборі в 329 році.
що той арій заперечував божество Ісуса Христа. Що це Ісус Христос був учителем, був досконалим чоловіком, був пророком, але не був Богом. Православна церква мала бути зрівнена у правах з латинською церквою. Церква і нарід в Україні переживає День Великої П'ятниці. Поховані в гробі модерних катакомб, привалені каменем забуття серед інших народів, десятки і сотки тисяч найкращих синів і дочок запроторені на заслання і в тюрми. Понад 2 мільйони українського народу розкинені по всіх континентах світу. По-людськи говорячи, ні звідки надії на поміч. Я щодень умираю. А він казав слідчому, та церква існує в катакомбах. І ті вони всі знають, що я є її митрополит. І Йосиф Святий. Були священники, що по 2 сроки мали, по 3 сроки мали. Були такі. Так? Якщо б мене зловили, розумієте, то перше, що було таке, що вони вбивали навіть священників. Так, у брежнівські роки, так. Світ є дуже зменшивий. А я вже на все готовий. Молимося, щоб було в добру сторону. Але якщо би прийшла навіть і таке переслідування щодо віри, що знову буде, значить, будуть нас заставляти до чогось, що ми не можемо змиритися, то ми, напевно, що знову підемо під підпілля. Але я так думаю, що тепер то підпілля нас не врятує. Ми підемо знову на якісь концтабори чи Сибіри колишні. Повернутися до такого режиму, як був за Сталін, то вже неможливе. Бог допоможе, бо сила Божа не людська сила. І то, що нам здається неможливим, той путч у Москві, здавалося, що то вже кінець приходить. Якщо вже заказували стільки тисяч наручників, значить готувалися знову для нас концентраційні табори і смерть, і муки. А Господь Бог за одну ніч перевернув. Хіба не Божа сила? Божа сила. Після Буча мені батько написав листа, каже, Юрко, мене викликали в органи ГБ Вінті. Ну що, Михайло Ануфрійович, кончили та все, давайте, розкаюватись в этом. Тату каже, я не буду розкаюватись. Ось тоді ви будете уничтожені. Тату каже, козак ворога помилування ніколи не просить. Ну, ви тоді будете уничтожені. Каже, добре є, каже, ви знищите, каже, моє тіло, але душу козацьку ніхто ніколи в житті не знищив. Він написав того листа, коли я прочитав той лист, мені так було приємно, що мені батько обіснув. В 54-11. Унвіц, коротше говоря, от, націоналіст. 11 стаття. Это. Стаття страшна. От. Життя моє прийшло, не хотів би нікому того. Ну, всю дорогу отак за проволокою, дивися на ті дроти, на тих собак, шах вправо, шах вліво, не говорити. Кожен мав чоловік свій номер. По номерах стояли, по номерах звали людей, і так чоловік помер, його на фамілії ніхто не записував, тільки номер. В такому одному бараку у нас було 150, 120. Всіх національностей? Всі національності були, всі. Тут тільки африканців не було, а так були всі. Я був українським націоналістом, і я зараз українець, але я згляди в мене зовсім другі. Я вважаю, що націоналіст, що фашист, то є собі 2 рідних братів. Я люблю всіх людей. Я розумію так, що якщо в душі українця, в душі українця українець, не той є, хто пишеться в паспорті, а той, який є по духу і по плоті. Якщо навіть українець, самий абсурд, який є абсурд, подумав, який несе користь його нації, він є прав. Ну ти люби свою, ну вважай друге. Є прав. Так, любі средства є хороші, розумієте? Він є прав, 100% прав. Англічани так не думають. Хай собі думають. Ні, мені нічого. Хай англічанин буде в Англії для себе. Тільки в Англії.
Хай москаль за себе думає, ти куди, в Москві. А я українець за себе буду, ти куди в Україні. Не знаю, я його так не вчив, і він просто в мене... Я його не воспитував так. Бог – це є добро. Віра повинна бути чиста, як сліза. Так сказано в Святому Писанні. Від того ми ніколи не можемо дітися. Від того ми відійдемо. Але я повинен знати, хто я є. Хто я є. Я син своєї нації. Люди, що ж ви робите? Та ми ж єдинокровні з вами. Та ми ж з вами разом тут росли і жили, і терпіли разом. А коли ж то вже буде? Ото-то тільки болить. Але віримо, що буде. Віримо, що якщо, видите, навіть зима так скує тут ту ріку, що, здається, той лід не проломиш і танком. Але підходить весна, воно починає шуміти, тріскати, і віднесе той лід у море. І так я думаю, що і той всі, і той наки, бо то всі, ті всі наші нещастя, то воно скресне. Воно вже скресає, воно вже потріскав той лід. Але ще того шумовиння багато, поки воно пройде. Ну ще мусимо терпіти, а хто дочекається, той щасливий буде. Я буду діяти. Як зможу. Ти ще не знаєш, чи так? Як зможу. Відповіді папи Івана Павла ІІ у катедрі святих Володимира і Ольги у Вінніпегу, Канада, 16 вересня 1984 року про смерть блаженнішого верховного архієпископа кардинала Йосифа Сліпого. Його смерть великого мужа і сповідника віри обхорнула нас усіх великою жалобою. Він був гідним наслідником праведного митрополита Андрія Шептицького. Однак прийшли гіркі часи на Української католицької церкві. Подібно як Христос на Голготі, кардинал Сліпий 18 років заслання, терпіння. Він не заломився, але як герой достойно витримав. Вічна йому пам'ять. Благословення цього слові навчення оправданням твоїм. Покрійте істочник чистий і тверай твою, да об'ясує Господь покаяння. Як служив літургію, то він, наче з Богом, дискутував, піднімав тон, чому. То була розмова, він мав таку справжню патріаршу постать. Він дуже любив церкву Вселенську, він не мав комплексу своєї відданості до Вселенської католицької церкви. Він задля тої церкви 18 років терпів. Але в той сам час він знав належне місце української церкви у лоні Вселенської церкви. Він нам завжди підкреслював, так, вірність до Вселенської церкви, любов і...